Гривня зміцніла. Мінфін каже, що підстав для падіння курсу немає, кредити від МВФ чекають до кінця року. Транзит влади. Чинний президент США збирається судитися, обраний закликає боротися з вірусом. Рекордні затримання в Білорусі під час недільних протестів, там схопили понад 1000 людей. Доброго вечора, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Національний банк зміцнив курс гривні на копійки. Тепер за офіційним курсом за долар США правлять 28 гривень та майже 14 копійок. Зміцнішала гривня і стосовно об'єднаної європейської валюти на 16 копійок. 1 євро – 33,42. За прогнозами аналітиків, цього тижня гривня має шанси ще трохи відіграти у долара. Як зазначив міністр фінансів Сергій Марченко, жодних передумов для девальвації української національної валюти немає. До кінця року Київ в рамках чинної програми «Стендбай» розраховує отримати два транші від Міжнародного валютного фонду по 700 мільйонів доларів кожен. Нове карантинне зонування від сьогодні діє в Україні. Зелених та жовтих зон не залишилося. Київ та 10 обласних центрів у помаранчевій зоні, решта в червоній. Раніше у МОЗі зазначили, що традиційний перелік карантинних обмежень у всіх зонах можуть посилити, зокрема запровадити карантин вихідного дня. Остаточного рішення в уряді ще немає. У президента Зеленського виявили коронавірус. Як передає прес-служба Офісу голови держави, президент почувається добре і продовжуватиме виконувати свої обов'язки в дистанційному режимі на самоізоляції. Загалом за добу в Україні зафіксували 8687 випадків інфікування коронавірусом, 115 людей померли, 2277 одужали. Найбільшу кількість захворілих зареєстрували у Києві, Харківській та Запорізькій областях. Росія зірвала відкриття нових контрольно-пропускних пунктів в'їзду-виїзду на Донбасі. Про це йдеться в заяві української делегації у тристоронній контактній групі. Відзавтра мали би поновити роботу контрольно-пропускні пункти, які були закриті через карантинні обмеження. Йдеться про 7 КПВВ на лінії розмежування, з них 2 нових у Золотому та Щасті на Луганщині, а ще Станиця Луганська. На Донеччині це Гнутове, Новотроїцьке, Мар'їнка та Майорське. Режим роботи пунктів в'їзду-виїзду з 8 до 18 на КПВВ продовжують діяти карантинні норми, вимірювання температури, маски та соціальна дистанція. Громадяни, які перетинають лінію розмежування, мають дати згоду на проведення заходів самоізоляції з використанням додатку «Дія». Ну, на фронті минулої доби зафіксовано один ворожий обстріл. Російські найманці з гранатометів та стрілецької зброї атакували в районі Водяного на півдні Донеччини. Втрат серед армійців немає, так запевнили у штабі. Вогню у відповідь українські оборонці не відкривали. Війна державних символів на передовій в умовах перемир'я. Під Горлівкою у Донецькій області противник підняв два прапори – країни-окупанта та неіснуючої держави. У них же ж висіло два флаги – Російської Федерації і флаг Совєтського Союзу. Наші у відповідь підняли знамена України. Погодні умови зробили свою справу із прапорами найманців. Флаг РФ вітром порвало, а Совєтського Союзу теж. Тут був серйозний ураган, а наш ураган пережив. В Луганській області ворог таким же чином провокує. Підняв стяг із двоголовим орлом одного із підрозділів місцевих бандформувань. Отримав українські прапори у відповідь. А ми в ответку свої поцепили. Утром прийшли, почали розвиднятися, подивилися в терку. Хоп, висить їхній прапор, все. І в ответку свій поцепили. Пословиці руського народу. Владимир Іванович Даль. Свой дом не чужой, из него не уйдешь. Чужого не бери, своего не давай. Це теж своєрідний ідеологічний тиск. Наші бійці скаржаться, українські радіохвилі тут на пагорбах під Первомайськом неможливо вловити. Та Сергій з Харкова кепкує з цієї пропаганди. Таке по радіо передають, як раніше тут годів
70-й до баби відправляють, ну, на літо. Це таке саме. Людині, якщо постійно казати дурак, то вона повірить, що вона дурак, в кінці концов. І там іде зомбірування, то і все. Наразі, під час затишля, що триває упродовж доби, українські воїни поглиблюють окопи. Вон лопата підчищаємо, то і все. Лопата і вперед. Ну, підчистить, щоб хоч трохи глибина була, бо ще сніг впаде, бо ж взагалі по пояс ходить. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької та Луганської областей. Більше як 15 протипожежних танків – це найбільша партія за часів Незалежної України – відремонтували на Львівському бронетанковому заводі. Старі ще радянські машини повністю змінили, розробили нову конструкцію, використали деталі українського та європейського виробництва. Броньовані танки здатні гасити пожежі навіть на артилерійських складах. Більше розкаже Христина Гашенко. Це відремонтований та модернізований радянський протипожежний танк ГПМ-54. Рятувати стару техніку на бронетанковому заводі взялися ще наприкінці минулого року. Відтоді нове життя отримали більш як 15 спецмашин. На модернізацію однієї витратили понад 10 мільйонів гривень. У основному це виходять з ладу водопільні комунікації. Нашим конструкторським бюром розроблена документація, де ми вставляємо нові насоси вакуумні, які забирають воду. Плюс ми ремонтуємо лафетний ствол. Тепер цистерна модернізованого пожежного танка розрахована не лише на воду, а й на піноутворювальну суміш. До того ж, можна змінювати положення бульдозерного обладнання. А значить, спецмашині тепер простіше дістатися осередку пожежі. Вдосконалили львівські конструктори і саму систему гасіння. Є ще можливість включення насосу, ну, пожежного насосу під час ходу машини, тому що раніше треба було зупинити, вимкнути двигун, включити редуктор, і тоді тільки можна було гасити. Тут можна на ходу все змінювати. За допомогою таких машин уже гасили масштабні пожежі на військових складах у Калинівці. Натомість на Східному фронті їх бракувало, каже водій спецтехніки. У Балаклеї, у Калинівці, в тим, як називається, Світоха була. Ми гасили. Заряди рвуться, ну а як? Ну, звісно. А ті, ось, що там горіли, то треба було давним-давно туди везти, в Луганську область. А ще на бронетанковому заводі розробили українську пожежну спецмашину на основі колишнього танка Т-72. Вона вдвічі потужніша від свого попередника. Новинку вже випробували, однак наразі не запустили у масове виробництво. Слава Богу, що замовили хоча би ГПМ-54, ось, модернізацію. Тобто все-таки вони стараються замовляти більше. У нас серйозні замовлення по танкам. Да? Ось тому я думаю, що в першу чергу фінансування йде на танки, а потім на спецмашини. Усі відремонтовані протипожежні танки надійні та якісні й точно прослужать не один десяток років, запевняють на заводі. Христина Гашенко, новини, телеканал «Інтер», Львів. Дорога «Хендмейд» з'явилася на Рівненщині. Власними руками відремонтували аварійний шлях місцеві селяни. Майже 30 років вони зверталися до всіх інстанцій з проханням бодай полатати дорогу, а зрештою терпець увірвався, тож люди самі взялися за лопати. Ця дорога сполучає село Городище з обласним центром. Звідси до Рівного усього 5 кілометрів. Останні ж два – суцільні ями. Люди кажуть, це кілометри жаху. Це не дорога, це був просто напрямок, скажімо так. Яма на ямі, перша передача, не можна було, ну, тобто, ні швидка сюди не їде, ні таксі, ну, тобто, нічого. Не дай Бог, якась пожежа, тобто сюди швидко нічого не приїдеш. Аби дістатися обласного центру, автівки маневрували поміж вибоїнами, але оминути їх все одно було неможливо. Дорога – це взагалі до катастрофи для машини і для водія. Це купа грошей, підвіска, скати, можна і дніщем зацепити. Люди просили зробити хоча б ямковий ремонт на цій ділянці дороги. Навіть проєкт підготували ще 2 роки тому. Було виділено з місцевого бюджету 120 тисяч гривень на виконання проєктних робіт. Проєктні роботи були виконані. За завдання капітального будівництва цієї дороги ніхто не взявся. Знесилені бездоріжжям селяни самоорганізувалися і полатали дорогу, як уміли і чим могли. Кожен приходив зі своєї лопати, зі своїм сачкою, ми все розкидали своїми руками, там 50-70 людей молодих зібралися, і це на протязі одного дня ми 2 кілометри дороги оце закрили.
Це дивом, я сам не очікував. Ремонтували шлях власним коштом, грішми скинулися місцеві жителі. Глибочезні вибоїни, люди позасибали щебенем світсівом. Його, кажуть, пішло аж 260 тонн. Ми спільними зусиллями скинулися і зібрали близько 45 тисяч гривень. Потім зорганізувалися, організували транспорт. Організували підвіз щебня і відсіву. Водії радіють і такому ремонту. Маршрутка у село дістається тепер значно швидше. Долали 10 хвилин, ну вирівняли, тепер я 4 хвилини їду. Цей участок. Відремонтована дорога місцевого значення значиться на балансі області. На скарги селян чиновники відреагували тільки тепер. Кажуть, ямковий ремонт дорогу не реанімує, а на капітальний поки що грошей нема. Ця дорога справді потребує ремонту. У нас наявна проєктно-кошторисна документація 2019 року. Зараз вона у нас на вивченні. Цей перелік складається робіт на доріг на 2021 рік, і вона попередньо включена в цей перелік загальною сумою 13,6 мільйона гривень на цих трошки більше, ніж 2 кілометри дороги. Люди розуміють, такий дорожній хендмейд довго не прослужить і вимагатимуть, щоб шлях відремонтували належним чином. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Моторошна ДТП під Херсоном. Дві пасажирки рейсового автобуса загинули на місці. Ще 15 людей, в тому числі дитину, шпиталізовано. Водій автобуса не впорався з кермуванням, виїхав за межі проїжджої частини і перекинувся. У салоні було 25 людей, в тому числі діти. Практично всі пасажири потребували допомоги медиків. Водієві тепер загрожує до 10 років за ґратами. Наразі тривають слідчі дії. Водія освідували за допомогою пристрою Драгер, який показав відсутність алкоголю. У Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблими у результаті суботнього нападу різника. Нагадаємо, у суботу у середмісті чоловік із ножем напав на випадкових перехожих. Поки його затримали, він устиг поранити 10 людей, 2 смертельно. Серед постраждалих – 8-річна дитина. Злочинцеві обирають запобіжний захід. У лікарні досі залишаються 4 постраждалих. Состояние середньої степені тяжкості, без отрицательної динаміки, тобто вони стабільні. На сегодняшний день они ничего не рассказывают, они достаточно подавлены, расстроены, ну, сами понимаете, в каком они состоянии. Далі до інших повідомлень. У Білорусі наймасовіші затримання за останні місяці. Напередодні під час недільного маршу народовладдя силовики схопили понад 1000 людей. Такі дані наводять правозахисники. Серед затриманих – білоруська модель, переможниця конкурсу «Міс Білорусь-2008» Ольга Хиженкова, а також відомі спортсмени та журналісти незалежних видань. Загальна кількість затриманих від початку протестів у серпні вже перевищила 17 тисяч. За оцінками політичних оглядачів, це наймасштабніші політичні репресії в Європі за останні 40 років. Масові затримання прихильників опозиції в країні засудили у Євросоюзі. Майже 30 людей постраждали під час акції протесту у Тбілісі. Напередодні люди вийшли на багатотисячний мітинг оскаржити порушення на виборах у парламент. Голосування відбулося ще 2 тижні тому. Більшість набрала партія влади «Грузинська мрія». Опозиція заявила про масові фальсифікації та анонсувала регулярні акції протесту, поки в країні не проведуть дочасного голосування. У столиці частина мітингувальників зібралися біля будівлі ЦВК. Їх розганяли водометом. Трамп, не здається, чинний президент США вирішив по всій країні проводити мітинги на свою підтримку. А штаб Байдена просить офіційно визнати демократа обраним главою держави. Які шанси, що це швидко станеться? Дмитро Онопченко, детальніше. Дональд Трамп найближчим часом подасть 10 позовів щодо підрахунку голосів. Підкріпити юридичні дії своєї команди вирішив проведенням масових мітингів. Такий сценарій, за даними Fox News, чинний президент обрав особисто, хоче судитися і паралельно проводити масштабні зльоти прихильників, на яких заявлятимуть, що перемогу у них вкрали. Головні претензії. Начебто поштою у комісії прийшли тисячі бюлетенів від людей, які померли або взагалі не існують. А спостерігачам від республіканців не давали роздивитися
подивитися папери під час підрахунку. План – спробувати визнати недійсними тисячі голосів, зокрема у Пенсильванії та Мічигані, штатах, які і дали Байдену лідерство. Не звертаючи на це уваги, штаб Байдена вже надіслав запит до наглядового управління американської адміністрації. І в ньому вимагає офіційно визнати свого кандидата обраним президентом Америки. Насправді це їм потрібно для того, щоб отримати доступ до державних будівель і державні бюджетні гроші для того, щоб почати формування нової адміністрації, а також організувати передачу справ від чиновників Трампа новій команді. До того ж, призначені Трампом керівники цього управління відмовляються давати визнавального листа, а без нього перехідна команда не має права ані державні гроші на свою роботу отримати, ані перепустки до міністерств і відомств, щоб почати приймати справи. Паралельно Білий Дім спростовує повідомлення у ЗМІ, що навіть найближче оточення Трампа вже вмовляє його здатися. Американці заслуговують на чесні вибори. Кожен законний, не протизаконний голос має бути зарахований. Зокрема, у твіттері першої леді, яка практично не писала про політику, розмістили заклик до чесного підрахунку голосів. Це і спроба виставити неправдивою інформацію CNN про те, що Меланія начебто просить Трампа відступитися, і спростувати гучну статтю у британській жовтій газеті Daily Mail, яка написала, що дружина Трампа начебто готова із ним розлучитися, щойно президент втратить посаду. Неофіційно у Білому домі кажуть, це плітки, у них міцна любляча родина, але формально поки вирішили публікацію не коментувати. Дональд Трамп також відкрив гарячу телефонну лінію для своїх прихильників. Просить всіх, хто бачив найменші порушення на дільницях в день голосування, дзвонити і повідомляти. І таким чином збиратиме факти для майбутніх судових позовів. Ті телефони зараз розриваються, але від хибних викликів. Дзвонять здебільшого прихильники Байдена, знущаються над Трампом, вітають його із перемогою кандидата від демократів. Син Трампа Ерік навіть заявив зараз, що це штаб демократів спеціально організував шквал цих дзвінків для того, щоб ті, хто мають інформацію про порушення, не змогли дозвонитися. А ЗМІ вже обговорюють, як все буде у Білому домі за Байдена. Зокрема, шукають, як правильно називати чоловіка віце-президента Камали Харріс. Дружину другої особи в країні завжди називали «друга леді», тож і запропонували термін «другий джентльмен країни». Ну а ще пишуть про собаку, який може вперше потрапити у Білий дім із притулку. Байден має двох вівчарок. Одна – чемп чистопородна, а другу – мейджора – взяли за оголошенням у Фейсбуці. Різні пси завжди жили в будівлі адміністрації, тільки Трамп перервав цю традицію, заявивши, що немає часу на тварин. Але до Байдена ніхто ще не давав собаці краще життя, забираючи його з притулку просто у Білий дім. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну, а крім того, Джо Байден пообіцяв змінити підхід Білого Дому до боротьби з епідемією коронавірусу. Обраний президент США має намір радикально посилити заходи. Зокрема, запровадити на всій території країни масковий режим, адже поки що ця вимога залежить від рішення влади на місцях. У США за минулу добу виявили понад 100 тисяч нових випадків. Америка – абсолютний рекордсмен за кількістю заражень. Загалом у світі занедужили на ковід понад 50 мільйонів 800 тисяч людей. Перевірять усіх. У англійському Ліверпулі триває масове тестування на коронавірус. У місті з населенням півмільйона збирають аналізи всіх охочих. Для чого така масштабна перевірка, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Ця черга охочих здати аналіз на коронавірус. Масове тестування у Ліверпулі триває вже четвертий день. Тут хочуть перевірити усе доросле населення міста 500-тисячника. Для втілення цього проекту навіть залучили армію. Солдати допомагають з інструкціями та організаційними питаннями. Аналіз не з приємних, але й не болючий. Ватною паличкою беруть кілька мазків із рота чи носа. Частина результатів буде відома лише за добу. Але використовують також і експрес-тести. Діагноз з'являється вже за 20-30 хвилин. Я вважаю, що тестування усіх мешканців необхідне для швидкого повернення до більш-менш нормального життя. Я хочу перевіритися, щоб знати, що не становлю ризику для своєї сім'ї, колег та друзів. Нікого з ліверпульців не змушують здавати аналіз, але насамперед закликають перевіритися студентів, учителів та медиків. А перед тестуванням усіх попереджають, що у разі позитивного результату обов'язкова самоізоляція на 10 днів.
Ми усвідомлюємо, що саме по собі тестування не буде панацеєю, та це один з інструментів боротьби з епідемією, адже ми матимемо змогу зупинити поширення вірусу, а також контролювати усю ситуацію. Саме до безсимптомних випадків ураження тут особлива увага, адже люди з кашлем чи температурою розуміють, що можуть інфікувати інших. А от у разі безсимптомного перебігу люди продовжують ходити на роботу чи за покупками, розносячи вірус. Це критично важливо, адже, як ми знаємо, 70% передачі захворювання відбувається між людьми, які не мають симптомів. І це дасть нам можливість перервати ланцюг поширення вірусу. Це перший проєкт такого масштабу у Британії. За досвідом його проведення урядова делегація їздила до Словакії. Там на минулих вихідних вже вдруге провели масове тестування населення. З його допомогою влада сподівається послабити карантин та приборкати епідемію. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Революційні зміни в Об'єднаних Арабських Еміратах. В країні дозволять вживати алкоголь. Раніше для цього потрібно було придбати спеціальну ліцензію. Також злочинами більше не вважатимуть цивільні шлюби та спроби самогубства. А так звані «убивства честі» навпаки криміналізують. Такі новації спрямовані на лібералізацію життя в Еміратах, а також залучення туристів, зокрема ізраїльських. У серпні дві держави підписали угоду про нормалізацію відносин. Знамените Мачу-Пікчу, загублене місто інків, знову приймає туристів. Уперше за 8 місяців. Відкриття пам'ятки символічне для Перу. Країна лише починає виходити з затяжного локдауну. Тож, хто може потрапити на Мачу-Пікчу і як там зустрічають відвідувачів, про це далі. Двері стародавньої цитаделі інків відчинені уперше за майже 8 місяців. Я приїхав у Перу ще в березні і відразу оголосили карантин. Тож я застряг тут надовго і лише зараз потрапив на Мачу-Пікчу. Вже й не сподівався побачити цю красу. Місто серед хмара, саме так називають Мачу-Пікчу, в листопаді як ніколи виправдовує назву. Нині в Перу вологий сезон. На висоті 2,5 тисячі метрів усе оповив густий туман. Проте туристів це не спиняє. Я дуже щаслива, що потрапила сюди. Атмосферу не передати словами. До того ж, людей майже немає. Через карантин побачити давнє місто можуть не всі. Лише 600 відвідувачів на день. Раніше було втричі більше. Ми готові зустрічати гостей і гарантуємо безпеку. Дотримуємося усіх карантинних норм. Відкриття Мачу-Пікчу – це символ стійкості перуанців. Поки музейний комплекс не працював, потерпав увесь регіон. Надто найбільше місто в околицях Мачу-Пікчу – Куско. Колись тут була столиця імперії інків. На карантині було тяжко. Усе наше місто живе за рахунок прибутків від туризму. Тепер десятки крамниць зачинені, люди втратили роботу. Від початку листопада Перу приймає міжнародні рейси, але лише короткі, тривалістю до 8 годин. Це перельоти з сусідніх країн і Північної Америки. Прямих рейсів зі Старого світу ще немає. Європа нині переживає другу хвилю епідемії. Але ми хочемо, аби європейці знали, ми будемо готові приймати їх. Щойно настане слушний момент. Ті, хто може дістатися Перу, мають пред'явити негативний результат ПЛР-тесту. Ізоляція в такому разі не потрібна. Відродження туризму – пріоритет влади в країні. Адже це третя за прибутками галузь економіки. Захворюваність у Перу останнім часом пішла на спад. А от за смертністю від ковіду держава посідає третє місце у світі. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У шотландському місті Абердині завершується тестування водневих двоповерхових автобусів. Місто стане першим у світі, що випустить на маршрути водневий громадський транспорт. У такий спосіб міська влада намагається подолати забруднення повітря та стимулювати перехід на відновлювані джерела енергії. Вартість одного автобуса – понад 650 тисяч доларів. Їх уже купили 15, наступного року очікують іще 10. До шотландського досвіду використання водневого транспорту придивляється і британська столиця. Транспортна система Hyperloop пройшла перші в світі тести з пасажирами. Випробування провела компанія Virgin Hyperloop в американському штаті Невада. Вагон, який мчить завдяки магнітній левітації, тестувало керівництво компанії. На експериментальній ділянці капсула розігналася до 172 км за годину.
У майбутньому ж розробники обіцяють швидкість до 700 і твердять, що нова транспортна система здійснить революцію у світовій сфері пасажирських та вантажних перевезень. Сертифікат на комерційну діяльність компанія планує отримати до 2030 року. Ну і такі попередні підсумки дня. Остаточні ж дивіться о 20:00 рівно у випуску «Подробиць». Ну а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.